вечора, 20.30, на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Із початку року в області збільшилася кількість випадків захворюваності на кір. Більше хворіють дорослі. Із заявою про жорстоке поводження з тваринами фермера з Хмельниччини звернулися до поліції хмельницькі та кам'янець-подільські волонтери. 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. Хмельницька міська інфекційна лікарня переповнена. Пацієнтів у закладі більшає. Про це говорить головна лікарка Оксана Піддубна. Пацієнти в основному з Хмельницького. Оксана Піддубна каже, що єдиним захистом від кору є вакцинація. Безкоштовне щеплення в області можливе за рахунок надлишку дитячих вакцин і діє для окремих категорій населення. Всім іншим вакцинуватися доведеться за власний кошт. Де можна щепитися від кору і скільки це коштує, з'ясовувала Тетяна Ворожцова. Хмельничанин Сергій і Валерій з Нової Ушиці готуються до виписки. Температура 38, морозило, боліла голова, а потім через два дні викликав швидку і на мені вже почав бути висип. Швидка сказала, що це кір. Рано проснувся, температура, морозило. Так, і потім звернувся в лікарню, приїхав сюди. Можливо, я захворів, тому що я в дитинстві був щеплений один раз. Головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна каже, що з початку року спостерігається тенденція зростання дорослих хворих на кір. Їх більше, ніж дітей. В основному це хворі з обласного центру, але є одна третина – це категорія найважчих хворих, яких направляють з районів області. На сьогодні в нас знаходиться хворих на кір в інфекційній лікарні 78 чоловік, серед яких 47 хворих дорослих. За вихідні тільки дні поступило свіжих 12 чоловік, в основному це теж дорослі хворі, але поступають і діти в основному з ускладненнями, такими як пневмонія чи інші ускладнення. У нас вже розвернуті додаткові відділення і ліжка, і на сьогоднішній день 187 хворих у нас в лікарні взагалі знаходиться. Лікарня розрахована на 150 ліжок. Основна маса дорослих пацієнтів, хворих на кір, це ті, які не пам'ятають, чи вони щеплені чи ні. Або ті, хто мав лише одне щеплення у дитинстві, каже Оксана Піддубна. Серед зареєстрованих цього року випадків є один летальний. Це хворий 35 років, який захворів, він з району, з Городоцького району. Три дні ми боролися, наші лікарі, за його життя, але, на жаль, цей випадок закінчився летально. Отримати щеплення дорослим можна, але тільки за наявності надлишку вакцини дитячої, якої в області є 35 тисяч доз. На Хмельниччині надлишок складає 20-25%, каже головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Мирний. Згідно наказу МОЗ, ми маємо право цей надлишок використовувати першочергово, я хочу наголосити, першочергово, для осіб віком до 30 років, які були в контакті з хворими на кір і відносяться до груп ризику. Це силові структури, працівники дитячих, освітніх закладів, працівники медичних закладів і студенти. О, це чотири категорії, які ми можемо сміло, маючи надлишок вакцини, зробити вакциною та, яка надається державою безкоштовно для щеплення дітей. Всім іншим категоріям вакцину доведеться купувати за власний кошт. Завідувачка Хмельницької комунальної аптеки Віола Ольга Кадуцька каже, звертаються в основному люди за власним бажанням. Це доросле населення, яке не потрапило в той список, який вакцинується безоплатно. Зараз в нас в наявності вакцини немає, але під замовлення ми зв'язуємося з постачальниками і замовляємо ті кількості, які нам потрібні. На жаль, не завжди відпускають саме такі кількості. До прикладу, 19 січня ми отримували останню партію, також замовили 50, отримали тільки 30. Зараз же цих вакцин немає. Остання ціна була 395 гривень. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. У Нетішині вчора зафіксували два випадки кору. Про це повідомила директор Нетішинського центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Клочай. За її словами, з симптомами кору до чергового лікаря центру звернулася учениця першої загальноосвітньої школи, яку не госпіталізували, та учень НВК. Він зараз перебуває на лікуванні в інфекційному відділенні у медсанчастині. За попередньою інформацією, діти мають щеплення від кору. За словами Лариси Клочай, навчальним закладам міста рекомендовано відстороняти від відвідування навчальних закладів нещеплених учнів на період карантину. Дітей зі слабким імунітетом
та тих, хто недавно перехворів, а також проводити протиепідемічні та дезінфекційні заходи. Сьогодні комісія вирішила оголосити карантин в навчальних закладах Нетішина. Перший випадок захворювання на ботулізм цього року зафіксували на Хмельниччині. З цим діагнозом у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває сімейна пара. Про це повідомила головна лікарка Оксана Піддубна. За її словами, у стаціонарі лікується подружжя з Чорного острова. При поступленні вони скаржилися на загальну слабкість, виражену сухість у роті та погіршення зору, а саме двоїння в очах. Зі слів пацієнтів, вони стали погано почуватися 29 січня. Місцевий лікар запідозрив ботулізм і направив їх до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Захворювання чоловік та жінка пов'язують з тушонкою домашнього виробництва, яку самі готували. Як повідомляє Оксана Піддубна, про подвійний випадок ботулізму повідомили до Міністерства охорони здоров'я для отримання протиботулічного антитоксину. Його і ввели подружжю після того, як препарат з Києва до лікарні доставили родичі хворих. Зараз стан здоров'я подружжя медики оцінюють як середньоважкий. Нагадаю, минулого року на Хмельниччині було зафіксовано 9 випадків ботулізму. Із заявою про жорстоке поводження з тваринами фермера з Хмельниччини звернулися до поліції хмельницькі та кам'янець-подільські волонтери. Волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк каже, добровольці зоозахисних організацій відвідали ферму, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. За словами Анастасії Березюк, це відео волонтери зняли на території ферми Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Там зробили фотознімки. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збито з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. А на цьому відео ви бачите, як працівники ветеринарної служби беруть зразки тканин мертвого коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби, зокрема сибірської язви. Після чого волонтери, експерти і в супроводі патрульної поліції пішли до будинку Миколи Рачковського, щоб зустрітися з ним. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів. Якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Із фермером Миколою Рачковським з приводу смерті коня ми зв'язалися телефоном. Ця кобила, якого втроїли, оці волонтери, вони 9 числа прийшли до мене, група людей. І ходили разом зі мною, нагодували лушпиням від картошки. 13 числа вона захворіла, а 14 числа, в мене є свідки, як вона, ми рятували ту кобилу. Жінка, сім'я, діти, ми спасали цю коняку як могли, але ми не змогли її спасти. Микола Рачковський каже, доглядає за кіньми добре. Я займаюся лікуванням людей, 20 методик лікування людей різних категорій на конях. Мені оці люди привозять корма. З Хмельницького привезли 20 тюків величезних сіна. І я цілу зиму нормально перезимував. Волонтерка з Кам'янця-Подільського Лариса Діновська каже, мешкає неподалік ферми і разом із іншими зоозахисниками неодноразово писали заяви в поліцію. Ця ситуація продовжується біля 20 років. Ми щойно бачили сусідку, вона нас просила, спинила автомобіль і казала, щось робіть, бо сам цей фермер людям, сусідам каже, щоб ви там не писали, куди б ви не зверталися, я продам одного коня, відкуплюся і нічого вам не вийде. 12 січня ще раз написали заяву, прийшла нам відповідь 30 січня. Там написано, порушень нема, підписано Дуренков, начальник поліції. Уже є результат, що язви там немає, наступного дня зроблено було розтин тіла. Ситуація зараз така, поліція не відкрила кримінальну справу, бо вони чекають результатів ветеринарної служби. Слідча Кам'янець-Подільського районного відділку поліції Аліна Слід каже, зі справою досконало не ознайомлена, бо лише раз виїжджала на місце. Я не можу ніяких коментарів давати, бо в мене ні цих матеріалів, я не знаю, я їх не бачила. Це сектор превенції займається і займався цим, там відповідний участковий, чи хто там списував ті матеріали. Каже, я виїжджала тільки 2 лютого, ось цю суботу. Йому запропонували викупити цих тварин. Він за одного коня сказав, що він хоче 50 тисяч гривень. Микола Рачковський повідомив, згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно
Більше половини діючих коней до вас у Хмельницький. Безкоштовно. Для користування. Щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бойню і не дати отравити їх. Світлана Поробок, новини, Поділля, Центр. Хмельниччина входить у десятку областей з високою онкозахворюваністю. Такі дані наводить головний лікар обласного онкологічного диспансеру В'ячеслав Мороз. За даними Національного інституту раку, понад мільйон українців страждають на онкозахворювання. В області кожний 40-й житель має злоякісні утворення. За словами лікаря-ендоскопіста Сергія Поліщука, в Україні хворі запізно звертаються по допомогу медиків, і це ускладнює процес лікування. Як у випадку Юлії Балан, з якою спілкувалася Любов Рибалко в Всесвітній день боротьби проти раку. Це моя група. Ми колись були такі, ось мої дреди, такі ми готичні хлопці і дівчата. Юля Балан – музикант за освітою. У студентські роки грала в рок-гурті. Про хворобу дізналася в серпні 2014-го, а півроку до цього дівчина постійно почувалася втомленою. Аналізи показали гемоглобін майже вдвічі нижчий від норми. Лікар сказала, що просто безпричинно цього не може бути, тому вона мене відправила на ряд обстежень. Я пройшла багато лікарів, УЗІ, гінеколога, стандартні просто процедури обстеження, і все було в нормі. І потім лікар сказала, що останнє, що мені потрібно перевірити, це шлунок, зробити гастроскопію, і кишківник, колоноскопію. Перевірила спочатку шлунок, там все виявилось нормально, і коли я перевірила кишківник і зробила колоноскопію, то лікар одразу був з такими великими очима, він сказав, що він виявив нове утворення. Одразу він мене відправив в онкодиспансер. Два тижні Юля чекала на результат гістології, щоб дізнатися, які саме в неї новоутворення. Потім почала лікування. Коли я потрапила вже в лікарню, я лягла вже на стаціонар, я готувалася до операції. Я не буду розповідати всіх жахіт, які я там побачила, тому що це було саме колопатологічне відділення. Я просто тоді сказала мамі, що мама, я з цієї лікарні не знаю, як живу, але здоровою точно не вийду. І взагалі я була в такому шоці, що я взагалі відмовилась від лікування. І тоді почався період мого самолікування. Він тривав 8 місяців, після чого Юля дізналася, що має четверту стадію раку. На жаль, в Україні пацієнти звертаються досить пізно, в пізніх стадіях. І часто близько 40% вони приходять до лікарів-онкологів вже в третій-четвертій стадії. Коли допомогти вилікувати і подолати цю проблему, стає дуже складно. Часто всі інші в першій-другій стадії абсолютно легко ці пацієнти переносять. Юля поїхала лікуватися до Ізраїлю. Там вона проходила курс хіміотерапії. Їй зробили операцію з видалення товстого кишківника. Останнє хірургічне втручання було в Україні у квітні 2017 року, після чого дівчина дізналася, що хвороба відступила. Я себе відчуваю набагато, скажімо, набагато впевненішою і набагато більш вільною. Тобто я не залежу від лікарень, я не залежу від медикаментів, від крапельниць. І взагалі це дуже таке, скажімо, це відчуття полегшення. Сьогодні Юля допомагає людям, які мають діагноз рак. Зараз на Хмельниччині на обліку хворих на рак перебуває 33 тисячі жителів, каже головний лікар обласного онкологічного диспансеру В'ячеслав Мороз. За його словами, в 2018 році було зареєстровано 4746 нових випадків, з них 33 – підлітки. Персональну виставку 11-річної кам'янчанки Богдани Ільєвої розгорнули в виставковій залі на вулиці Соборній Кам'янця Подільського. Експозиція містить 56 робіт. Це гобелени, виконані в техніці вибивання голкою, витинанки, штукатурний живопис, картини з яєчної шкаралупи, художня фотографія. Тетяна Білус, викладач Богдани Ільєвої школи мистецтв, повідомляє, учениця працює в різних техніках і в кожній має успіхи. Мама Богдани Тетяна Ільєва каже, в минулому році дівчина брала участь у 8 всеукраїнських творчих конкурсах та в понад 10 виставках. Найвищою нагородою Богдана називає гран-прі на останньому конкурсі «Кришталева зірка». Готується до художньої виставки в Києві «Барви світу» кам'янецька художниця, методист будинку школяра Юлія Степанюк. Вона повідомила, виставка відбудеться за сприяння Всеукраїнської громадської організації «Барви життя»,
і на запрошення посольства Словакії в Україні. Експонуватимуть живопис чи роботи ужитково-декоративного мистецтва, де зображені словацькі пейзажі. Ткаля підготувала вже два гобелени, один із них над Дунаєм, ви зараз можете бачити, та ще один гобелен – Лемківська церква. Пройшли відбір і майстриню запросили на виставку. Зараз художниця завершує третій гобелен, на якому зображує словацьке місто Бардаїв, де побувала 2 роки тому. За словами Юлії Степанюк, місто багате на архітектурні пам'ятки і визнане спадщиною ЮНЕСКО. Виставка розгорнеться 1 березня в Києві та триватиме до 11 березня. 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. До участі запрошувалися юнаки до 18 років. Вагових категорій було 16 і в кожній максимум 5 спортсменів. Бої відбувалися за олімпійською і коловою системами. Більше дивіться в сюжеті. Перший бій чемпіонату області в вазі 27 кілограмів поміж одноклубниками з Хмельницького Артемом Швецем та Михайлом Степанюком. У другому раунді за хвилину больовим прийомом перемогу здобуває 9-річний Артем Швець. За хвилину. В принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що у нас такий раунд став. Я застосував підножку і двоєку. Потім речах локтя і перемога. У змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку. Дозволені больові прийоми, заборонені задушливі. Для учасників до 14 років є 2 раунди по 2 хвилини. Для учасників 16-17 років – це 2 раунди по 3 хвилини. У разі нічиєї призначається додатковий раунд. І для 18-річних учасників – це 3 раунди по 3 хвилини. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері, також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важіль руки та на ахілесове сухожилля больові прийоми, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. У поєдинку в вазі 33 кілограми поміж хмельничанами Даніїлом Нечаєвим та Романом Сальо за хвилину 8 секунд технічним нокаутом перемагає Даніїл Нечаєв. У мене просто така тактика, коли противник на мене нападає, я йому застосовую удари в голову. І так виходить, він стає в депресію, і я на нього починаю атакувати. Все, побіда. Спортсмен каже, таку тактику з нанесення серії ударів в голову випробував на собі. Ну, дуже так ні, але все одно больно, так. Головний суддя Вадим Подрушняк каже, до повноконтактних боїв в змішаних єдиноборствах спортсменів готують від початку, бо ММА передбачаються тільки такі двобої. Змагання змішаних єдиноборств, включені до офіційного виду змагань, це не є бої без правил. Чітко регламентовані є обмеження. Це, ну, скажімо, не жорстокий, але досить жорсткий вид спорту, тому не кожен, хто займається будь-яким єдиноборством, боєць може себе спробувати в цьому виді контактних єдиноборств. Кам'янець-Подільський на цих змаганнях представляють 8 спортсменів. Один із кам'янецьких тренерів каже, клуб відвідують близько 40 юнаків. Це сильним тілом і духом. Тут бійці такі знаходяться, що кожен не буде. Звісно, що є трошки слабші, але я б сказав, що всі однозначно ходять. І так же само десь орієнтовно до 40 бійців маємо. Обласні змагання – етап підготовки та відбір до чемпіонату України. У юнаків ці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого. В дітей – на березень у Луцьку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Наш випуск завершено. На цьому ми з вами прощаємося. До завтра, до 7:30.